Чоловік на підпитку погрожував родичам зброєю. До чергової частини Слов'янського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в Миколаївці сімейний конфлікт. Під час сварки нетверезий житель міста залякував родичів пістолетом. З'ясувалось, що зброю 54-річний правопорушник отримав від представників незаконних збройних формувань, з якими активно співпрацював у квітні та травні 2014 року. 14 апреля 2014 года я прибыл на блокпост, где начальником был Рысь. Мы занимались досмотром машин. Вооружение у меня было винтовочка ТОЗ-8, охотничье ружье обыкновенное. Мы занимались досмотром машин. Потом, после освобождения украинской армии блокпоста этого, перешли на Укртелеком. И там я получил на вооружение уже от того же Рыси пистолет Макарова. Під час проведення активної фази антитерористичної операції чоловік покинув ряди незаконних збройних формувань і у подальшому переховувався від правоохоронців на території району. Поліцейські вилучили у підозрюваного пістолет ПМ та 16 бойових патронів. После проведения ряда экспертиз и следственных действий, последний будет привлечен по части 1 статьи 263 Уголовного кодекса Украины, это незаконное хранение стрельного оружия, и части 2 статьи 260, это участие в незаконных вооруженных формированиях.